Ми – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру, своїми досягненнями славте її. Будьте гідними своїх предків, бережіть волю і незалежність України, поважайте свій народ і його мелодійну мову. Шануємо себе і свою гідність, і шановні будемо іншими. Україно, мій духмяний дивосвіт, голубінь над чистим золотом колоссям, через терни йшла доволі стільки літ, і настав то світлий день, коли все збулося. Новий день настає в незалежній державі, мов не було похмурих знедолених літ. Україна моя розквітає у славі, невмируща і сильна, допоки жива. На цьому урочиста частина з нагоди Дня прапора та Дня незалежності України оголошується закритою.